вам теж дякуємо за ту допомогу, вам надали. Угорщина передала для Великоберезнянської ЦРЛ рентген-обладнання. Воно не нове, його вже використовували в німецькій клініці. Проте доволі в хорошому стані для подальшої експлуатації. Передав апарати лікар родом із Закарпаття, який живе та працює в Німеччині. Перший наш візит до району відбувся із заступником облради паном Йосипом Борто. З ними ознайомилися із проблемними питаннями та визначилися, у яких напрямках ми можемо надавати допомогу. Один із цих напрямків був визначений про надання допомоги Великоберезнянській районній лікарні. За словами заступника голови обласної ради Йосипа Борто, у районі чимало проблем, в тому числі і інфраструктурних. Але передача діагностичного обладнання – це перший крок до покращення. Ми поставили завдання, ми побудували плани. Тут прозвучали обіцянки, і я дуже радий, що перша обіцянка виконана. Лікарня отримала це обладнання, і я бажаю всім жителям Великоберезнянщини ніколи не потрапляти до лікарні. Але якщо життя все-таки вимагатиме цього, то хай це обладнання допоможе у їхньому лікуванні. Досі лікарям доводилося важко. Пацієнтів із гострими інфарктами везли в кардіодиспансер в Ужгород. Адже УЗД-апарат вже був непридатним для роботи. Менш складні випадки лікували в реанімаційному відділенні. Як тільки здоров'я пацієнта покращувалося, його переводили до терапевтичного. Новий інвентар суттєво полегшує лікування хворих. Саме цінне – це УЗД-апарат, оцей, який ми зараз будемо розгортати функціональний кабінет, де буде проводитися діагностика серцевих захворювань, УЗД, ехо, УЗД-кардіографія. На сьогоднішній день із 32 терапевтичних хворих, десь 10-12 у нас обов'язково кардіологічних. Загалом лікарня отримала УЗД-апарат, рентгенограф, а також негатоскоп для рентгенівських знімків. Звичайно, негатоскоп маленький, а тут в динаміці, коли там хвороба є, як вона в динаміці протікає, і по знімках можеш гарно подивитися. За словами Ольги Кіндрат, лікарні також необхідно докупити дефібрилятор. Один є в операційній, другий необхідний для реанімації.